Здається, ми знайшли Наталю. Боже! Боже, Господі! Жертву закопували живцем. Це ти її вбив? Не може бути. Ну, невже наш розумник такий необачний, що ховає докази на видному місці? Що за хрінь? Ти хто такий? Вбив свого собаку, поки не вбив його. Тобто алібі у тебе немає? Я не вірю, мій син ніколи не вбивав. А ви взяли і відпустили його? Ми зовсім розум втратили. Ось ці сліди бурої речовини, схожої на кров, належать нашій жертві. Вітаю! Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Сьогодні 2006 рік. У лісі неподалік Києва знаходять тіло 20-річної дівчини. Убита дочка ректора Національної академії внутрішніх справ Наталія Сурженко. Рідні та знайомі не могли натішитися дівчиною та її успіхами. Утім, невідомий убивця відібрав у них це щастя, підкинувши оперативникам не одну головоломку. Шукати відповіді довелося в лісових хащах, які вміло приховують чужі таємниці. Наталочко! Ау! Наталю! Наталочко, де ж ти? Ау-гу! Наталю! Наталко! Тамаро! Тамаро, іди сюди! Здається, ми знайшли Наталю. Боже! Боже, Господи! Господи! Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Та працюй. Паш, обличчя він зламаний. Він однолітик моєї прабабці. Так у мене вже мозок закипає. І це лише перша половина червня. Взагалі не пам'ятаю, щоб ми так шкварилися. Це все глобальне потепління. Парниковий ефект спричиняє викиди в атмосферу, що підвищує температурний ефект. Я не розумію, що ви тут розпотякалися? У вас що, справ немає? Та вистачає справ. То робіть! Радо, слухаю. Угу. Зрозуміло, виїжджаємо. Що, нова справа? А де? Швиденько збираємось, бо далеко. За 30 кілометрів від Києва знайдено труп дівчини. Миколаївичу, ми тут до чого? Це взагалі Київська область. А до того, що вбита, донька ректора Національної академії внутрішніх справ. Дуже багато представників правоохоронних органів, та й не тільки, добре знали ректора Національної академії внутрішніх справ України Ігоря Сурженка. Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. У навчальному закладі, який він очолював, пройшли підготовку практично всі керівники МВС. Багато з них були добре знайомі з сім'єю Сурженків і знали дочку ректора з дитинства. Тому й не дивно, що справа відразу набула статусу особливої важливості. Привіт. Привіт. Привіт, Максе. Розказуй. Загибла Наталка Сурженко, 20 років. Дівчина зникла вчора, 11 червня. Місцеві її шукали, вранці знайшли тіло. Пізнання провели на місці, адже присутні її родичі. Ясно. Що ще?
Дівчина наштрикнулася на дерев'яний предмет з нерівними краями. Або її наштрикнули. Можу припустити, що це була гілка або щось схоже. І цей предмет пошкодив внутрішні органи в районі черевної порожнини. Слідів зґвалтування на перший погляд не виявлено. Час смерті, скажу, після розтину. Зачіпки є? Так, я знайшов у неї телефон. Новий. Модель нова. Річ не дешева. Віддам його програмістам, нехай проведуть експертизу. Тобто це не вбивство з ціллю пограбування? Виходить так. А, і ще. Я думаю, що тіло сюди перенесли. Замало крові навколо. До того ж, у волосі я знайшов хвойну голочку. Ліс тут змішаний, але її знайшли у листяній його частині. Зрозуміло. Треба знайти місце, де це відбулося. І шукати треба хвойні масиви. А я викликаю кінологів. Ми задіяли кінолога і спеціально натренованого брати слід собаку. Сушко Руслан Миколаєвич, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Сподівалися, що вони виведуть на місце загибелі Наталії Сурженко. Але собака слід не взяв. Це свідчило про те, що, наймовірніше, тіло привезли машиною. Проте і слідів від шин на ґрунті виявити також не вдалося. Для прочисування території був задіяний особовий склад підрозділів органів внутрішніх справ у кількості 24 осіб. Крім того, батько загиблої, ректор Національної академії внутрішніх справ, підключив додаткові сили у кількості 18 курсантів. Це збільшувало шанс знайти зачіпки у цій справі. Втім, зважаючи на велику площу лісу, це потребувало часу. Я наполіг, щоб ви взялися за цю справу. Наталочка моя єдина донька. Її мати померла 8 років тому від раку. І донька – єдиний сенс мого життя. Ігор Сурженко, 50 років. Ректор Національної академії внутрішніх справ. Батько вбитої Наталії Сурженко. А розкажіть, будь ласка, що відбувалось напередодні? Наталочка поїхала до бабусі, моєї мами, на вихідні. Вона часто тут проводила свій вільний час. Дуже любила природу. Вчора вранці поїхала велосипедом на прогулянку до лісу, а ввечері не повернулася. Моя мати відразу мені зателефонувала, я примчав. Сергій допоміг організувати людей. Ми до ранку її шукали. Знайшли. Таке жахіття в нашому краї на моїй пам'яті вперше. Сергій Воронов, 56 років, голова сільської ради. Практично всім селом шукали. До останнього вірили на краще. Валентину, ви заспокойтесь. Я розумію, як вам важко, ви втратили онуку. Але нам важливі усі події, які передували зникненню Наталки. Скажіть, коли ви востаннє її бачили? Вчора в неділю, рано вранці. Було десь 8:30. Та жінка моя. Валентина Сурженко, 70 років. Бабуся вбитої Наталії Сурженко. Вона хутенько поснідала і поїхала в ліс. А вона часто вибиралася до лісу? Постійно. Її не можна було звідти витягти. Вона часто там затримувалася і пізно верталася. Вона там якісь свої дослідження проводила. А скажіть, будь ласка, якими дослідженнями вона займалася? Наталочка вчилася на ботаніка. Якраз закінчувала дипломну, присвячену рослинам Київської області. Ви сказали, що вона поїхала на велосипеді? А які з неї ще речі були? В неї була сумка з конспектами, обід, ну, і фотоапарат, звичайно. А ми цих речей з нею не знайшли. Або вона їх залишила в іншому місці.
або хтось їх забрав. Свого часу більш застаріла модель ось такого дзеркального цифрового фотоапарата спричинила справжню революцію. У 2003 році це диво техніки виходить на ринок і поступово витісняє плівкові аналоги. Покупців приваблює доступність. Уперше камера такого класу коштує менше $1000. Один із перших таких фотоапаратів Ігор Суженко подарував своїй дочці. І саме цей предмет безпосередньо стосується подій, які призвели до трагедії. А були у вашої Наталки недоброзичливці? Та ви що? Це ж наше сонечко ясне. Нам, принаймні, невідомо. Скажіть, а хлопець у неї був? Не було. Вона не поспішала з особистими стосунками, а я не підганяв. Слухайте, а як ви, до речі, поставились до того, що вона вибрала інший навчальний заклад, не вашу академію? Перехрестився. Ви ж знаєте нашу специфіку роботи. Я їй бажав кращого життя, спокійнішого, безпечнішого. Скажіть, будь ласка, а в якому настрої вчора перебувала ваша онука? Та в хорошому, в хорошому. Слухайте, я зараз пригадую, вона була трохи засмучена. Вони з Лідою, з подругою своєю, посварилися. Хто така Ліда? Це подруга її з села, найлівша. Вони з дитинства не розлили вода. А це, мабуть, вони перший раз оце горщики побили. Ліда допомагала шукати Наталку. І видно було, що дуже переживає за подругу. Так, добре, ми з'ясуємо причину конфлікту. Можливо, дійсно вона пов'язана з нашою справою. Добрий день! Добрий день. Лідія Горобець, 19 років, подруга вбитої Наталії Сурженко. Налякали. Після того, що нас сталося з Наталою, мені якось не по собі. Тіні власної боюся. Ви ж через неї прийшли? Так, ваша бабуся нас запустила. А от її бабуся сказала, що у вас з Наталею напередодні її смерті був конфлікт. Що за конфлікт? Думаю, це ніяк вам не допоможе. Але гаразд, ми посварилися через Наталчин фотоапарат. Це той, що зник? Цього я не знаю. Бо у Наташі був класний фотик, але вона забороняла ним користуватися. Клацала все свої дурні листочки. Ну, а мене це страшенно дратувало, і я вирішила взяти його без дозволу. Просто спробувати. А подруга страшенно розізлилася. Дуже лаялася, що я їй там якісь налаштування збила. А от на вашу думку, хто міг її вбити? У неї десь тиждень тому був конфлікт з Артуром. Це хлопець із села, він теж навчається у Києві. Чого така знервована? Ой, я ще не таке бачила. Артур, цей малий придурок, лупив свого собаку, уявляєш? Чу? Ну і що? Зараз кожен другий господар б'є свого собаку. Ти не так зрозуміла, він бив свого собаку, поки не вбив його. Ого. Але я знайду на нього управу. Це я тобі обіцяю. Не знаю, як вона йому там населила, але знаючи Наталю, не спустила точно. Та хоча він ще зовсім малолітка, я не думаю, що через таке він міг. А ще вона мені розповідала про одного мажора зі столиці. Вони навчаються на одному курсі. Ім'я згадаєте? Його звати Василь. Ситник. Він чіплявся до Наталі, писав якісь непристойні смс. А чому про це ніхто не знає? Да я їй 1000 разів говорила. Ну пожалійся ти на нього, покарай на хабу. Тато у неї людина серйозна. Він би відразу коротив ідіотові язика.
але вона вирішила ігнорувати його. І ви вважаєте, що через це він міг її вбити? Ну це ж яка мотивація потрібна? Ви просто не бачили його СМС. Він реально божевільний. Макси, привіт. Привіт. Що в тебе? Все готово? Так, є дещо цікаве. Ну не тягни, нам потрібні хоч якісь зачіпки. Будуть вам зачіпки. Ось, експертиза підтвердила, що знаряддя вбивства – це дерев'яний предмет з нерівними краями. Орієнтовний час смерті – 11 година ранку, 2 доби тому. Ну і найголовніше – жертву закопували живцем. Зачекай, ти ж казав, що вона померла від втрати крові. Так одне іншому не заважає. У її дихальних шляхах я знайшов залишки ґрунту. А отже, коли вбивці її прикопував, вона була ще живою. Вочевидь, вона намагалася вибратися, але була знесилена. Їй вистачило сил лише для того, щоб дістати руку з-під землі. Так. Тепер нам краще відома картина злочину. А, і ось. Програмісти надіслали звіт, вони покоперсалися у її телефоні. Максим, а одразу не можна було мені його дати? Часто імпульсом до вбивства стають ревнощі. Семенець Андрій Вікторович, старший психолог головного управління МВС України у місті Києві. Головний спеціаліст відділу Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Вони можуть ґрунтуватись на низькій самооцінці, серйозних проблемах між партнерами, нерозділеному коханні, неспроможності або нездатності до сексуальних контактів із бажаним об'єктом та супроводжуватись тиранічним контролем, безпідставною агресією або переслідуванням. Яскраво виражені патологічні ревнощі можуть бути одним із симптомів серйозних відхилень психіки, таких як шизофренія, маніакально-депресивний психоз або межові психічні стани. Проаналізувавши повідомлення у телефоні Наталії Сурженко, ми дійшли висновку, що самооцінка відправника постраждала через чисельні відмови дівчини. Саме від цього він ставав агресивним. Кімнати моєї принцеси. Ваша донька захоплювалася екологією? Захоплювалася. Це ще м'яко сказано. Вона була полковою захисницею природи. Бачите, скільки тек. Це вона все збирала інформацію про різні екологічні проблеми. Увесь час сварилась зі мною. Ще я сміття. Не сортую. Можете дивитися все, що вам потрібно. Я вийду, щоб не заважати процесу. Дякую. Ну що, Оля, починаємо шукати? Знати б, що шукати, Паш. Це так. Олю. Що там? Мені здається, я дещо знайшов. Лист Наталки Сурженко, ректорові Київського політехнічного інституту, якому вона просить виключити Артура Левченка. Артур Левченко – це той садист із села, котрий собаку ногами до смерті забивав? Так. Ось дивись, цитую. Артур Левченко – садист, який знущався над тваринами. На мою думку, такій людині не місце у нашому закладі. А дівчина дотрималась слова? Потрібно шефу зателефонувати. Алло, шеф? Ми з Пашою вважаємо, що у нас є новий підозрюваний. Ага. І мотив у нього був. Добре, добре. Ну все, бувайте. Паш, доведеться розділитися. Отож, кажучи простою мовою, у нас було два повноцінних підозрюваних. Лист Наталії Сурженко міг дуже ускладнити життя Артурові Левченку. А коли хлопець дізнався, що вона зібралася його відправити, це могло підштовхнути його на цей відчайдушний страшний вчинок. Потім
Зміст повідомлень, які Василь Ситник надсилав дівчині, не викликав у нас сумнівів, що в нього міг бути мотив скоїти цей злочин. Попереду на нас чекала тяжка робота з відпрацювання цих версій і перевірки алібі наших підозрюваних. 2006 рік. У лісі неподалік Києва знаходять мертвою дочку ректора Академії внутрішніх справ Наталію Сурженко. Дівчину закопали в землю, причому живцем. Але наявні докази вказують, що її вбили в іншому місці. У Наталії зник дорогий фотоапарат, однак інші цінні речі були при ній. Після опитування односельців з'ясовується, незадовго до смерті в Наталії виник конфлікт із сусідом, який на її очах забив до смерті власного собаку. Також до студентки грубо залицявся старшокурсник, якому та неодноразово відмовляла. За словами студентів, хлопець був надто імпульсивним і міг не пробачити відмови. Слідство взялося відпрацьовувати одразу двох підозрюваних. Василь Ситник? Не помилилась? А звідки ви мене знаєте? Василь Ситник, 21 рік, однокурсник убитої Наталії Сурженко. Бачила ваше фото на сайті ліцею, котрий ви закінчували. Майор міліції Ольга Кудрявцева, головне слідче управління. До вас у мене є кілька запитань. Ви знаєте, що кілька днів тому ми знайшли тіло вбитої Наталі Сурженко, вашої одногрупниці? Ні, я про це нічого не чув. І я зараз поспішаю на іспит, тож... За 30 хвилин. Ваш іспит. Я знаю просто розклад, а ще я знаю, що ви домагалися Наталі. Ви писали їй провокаційні листи. І вона не відповідала вам взаємністю. Для мене це мотив, а для вас? Та їй навіть це подобалось. Я по очам бачив. Я навіть не здивуюся, якщо вона була індивідуалкою. Індивідуалка. Повія, яка надає послуги без сутенера. А ви такий собі знавець жіночих душ, так? А її друзі інакше думають. Дівчата всі такі. Грають в неприступних. Давайте ближче до справи. Що ви робили зранку об 11? Я не пам'ятаю. У вас загострення амнезії чи як? А, почекайте, здається, згадую. В той день я відсипався. Бо напередодні я з друзями тусив класно в клубі. Тож я спав. Ну, тож є люди, які можуть підтвердити ваше алібі щодо неділі ранку, правильно? І? Ні, я живу сам, батько знімає мені квартиру в центрі. Тож. Ну, тож мені доведеться вам рекомендувати скористатися послугами адвоката. А ще не виїжджати далеко за межі міста, тому що ви отримаєте виклик до управління. Дурня якась. Я їй нічого не робив. Ви нічого не робили. І ви можете пройти перевірку на поліграфі, правильно? Це що таке? Ну, це детектор брехні. І в якому разі? Я нічого не робив, і доводити вам цього не збираюся. Ваше право мені нічого не доводити, але я тоді рекомендую вам просто перевіряти поштову скриньку і чекати виклики до управління. Гарно скласти іспит. Дякую. У 2006 році всі шанувальники ігрових приставок в усьому світі затамували подих. На листопад був намічений вихід PlayStation 3. Критики ж отримали додатковий привід наголосити на тому, що відеоігри з елементами стрілянини та боїв впливають на рівень агресії молодого покоління. Восени 99-го року Сполучені Штати Америки сколихнув приголомшливий за своїми масштабами і жорстокістю злочин. Двоє підлітків убили 11 однокласників. Один з убивць був аматорським розробником нових рівнів для гри Doom. 3 роки потому в жалобі вже Німеччина. Гімназист Роберт Штайнгойзер убив 17 і поранив 7 людей. Підліток захоплювався грою Counter-Strike. Як показали подальші події нашої справи, у батьків таки є підстави побоюватися за психіку дітей, коли вони грають у жорстокі ігри. Доброго дня! Ви до Марти? Добрий.
А це мати Артура Левченко. То я до нього. Це стосовно Наталки? Вибачте, я не можу розголошувати інформацію про слідство. Зрозуміло. Тільки ви до Марти більш делікатніше. Вона жінка гарна, з непростою долею. Та ще й синок у неї проблемний. А що ви маєте на увазі? Ну, доки Іван не переїхав, тут всякі негаразди робив. То мого брата на мопеді зіб'є, то в Бобі Ганзі гусей насмерть перелякає. Чудний хлопець. Ну, ви самі все побачите. Дякую. Добрий день. Добрий день. Ви до нас? Так. Карний розшук. Капітан міліції Левін. Марта Левченко, 42 роки. Мати Артура Левченка. А що вас цікавить? Ми з'ясовуємо обставини загибелі Наталії Сурженко. Ми знаємо, що у вашого сина і Наталки напередодні був конфлікт. Що ви про це знаєте? Синок мій, він дуже обдарована дитина. Він просто справжній комп'ютерний геній. Він навіть практично всі іспити склав автоматом. І вже навіть достроково на канікулах. Але є в нього один недолік. Він підсів на комп'ютерні ігри. Він від них стає дуже агресивним. Зачекайте, а до чого тут Наталя Сурженко? Ну, сварка. Сварка була тиждень тому. Артур саме програв у якусь важливу гру. І він був такий злий, страшенно. А тут якраз Наталка саме проходила і стала помилуватися на мої квіти. А у нас був собака, Пушок. І він почав гавкати, як скажений. Ну, Артур, напевно, через це розізлився, вибігає і починає бити того пса. Бити! Я зрозумів, а Наталка мовчки на це не дивилась, так? О, вона як почала репетувати, вона обізвала мого сина садистом. І кричала, що подбає, щоб його відрахували з університету. А як ваш син на це відреагував? Та йому байдуже. Ну, стосовно університету, думаю, він не повірив. Ну, але ж Наталка була дочкою ректора. Ну, може, вона й була на таке здатна. А скажіть, Артур вдома, а я можу з ним поговорити? А, вдома. Проходьте. Синочку! До тебе прийшли. Синочку! Артурчик! Артур, я з міліції, треба поговорити. Що за хрінь? Ти хто такий? Артур Левченко, 17 років, підозрюваний. Карний розшук, капітан міліції Левін. А я бачу з тобою по-іншому ніяк. Ну і що вам від мене треба? Ми розслідуємо смерть Наталі Сурженко. А у тебе напередодні з нею був конфлікт? Ні. Подумай добре. У нас є свідки. А, згадав. Вона бісилася через того собаку. Ну і що з того? А те, що вона написала листа до твого навчального закладу з вимогою відрахування. Ти про це знав? Ні. Мені байдуже на її писульки. Мене не відрахують. Я найкращий на потоці. Професори мені в рота дивляться. І тим не менше, де ти був у неділю об 11-й ранку? Я весь день просидів за компом. І чого я не здивований, а свідки є? Я був один. Мама їздила у справах до райцентру. Тобто алібі у тебе немає. Можна? Заходьте. Я це і вирішив перевіритись на цій вашій штуканці. Ви ж наче були проти? Та був. Але змушений. Батько наполягає. Навіть так? Та він заявився як скажений. Каже, не потерплю вдома злочинця. Якщо я чистий, маю це довести. Навіть мені фінансування все урізав. Ну, мені треба.
На наш подив, ігроман Артур Левченко погодився на психофізіологічне дослідження з використанням поліграфа, так званий детектор брехні. Двоє підозрюваних і обидва йдуть на процедуру, яку навіть безневинна людина воліє обходити стороною. Занадто великий ризик помилки. І хоча результати такого дослідження не можуть бути в суді доказами, для слідства вони показові. Надалі нас чекало ще більше несподіванок. Поліграф показав, що жоден з хлопців не причетний до вбивства Наталії Сурженко. Вони навіть не бачили її у день смерті. Двоє підозрюваних і жодної зачіпки. Та ще поліграф стверджує їх непричетність. Миколаю, ще мені здається, дещо знайшов. Я тепер розумію, що мав на увазі голова сільради, коли говорив, що у Марти Левченко непроста доля. Про що ти кажеш? 18 років тому вона подавала заяву про зґвалтування. А насильника спіймали? Так, Єгор Шпак. Чекай, а я його пригадую. Це начебто він. У 80-х зґвалтував 6 жінок. Та ще й наносив їм тяжкі тілесні. А спіймала його, здається, 7-ма жертва, яка виявилась майстром спорту з самбо. Так, а це означає, що нам не варто довіряти поліграфу. Артур Левченко справді був схильний до насильства. Враховуючи його походження та неконтрольовані напади агресії, ми не могли не поставити під сумнів його перевірку на поліграфі. Історія криміналістики знає чимало випадків, коли люди із психіатричними відхиленнями успішно проходили детектор брехні. Керуючись цією інформацією, слідчі одержали ухвалу слідчого судді про дозвіл на обшук у помешканні Левченка. Дивіться, що тут у вас. Ну, невже наш розумник такий необачний, що ховає докази на видному місці? Дуже дивно, але будемо розбиратись в управлінні під час допиту. Ну куди? Куди ви його забираєте? Він нікого не вбивав! Марта, чекайте! З'явилися нові докази, ми повинні його допитати. Які докази? Та бути такого не може! Я не вірю, мій син нікого не вбивав! Чому ви не сказали, що його батько Єгор Шпак? Бо я знала, що це обернеться проти нього. Взагалі, яке це має значення? Тому що насилля передається спадково. Розумієте? Артурчик – це щастя. Народжена зі страждання. Я навіть аборт хотіла зробити. Ну, батьки не дозволили, вони були дуже релігійними. Ну, але ж він народився на світ. Я його полюбила найбільше в світі. Я знаю, я впевнена, що мій син не вбивав Наталку. Я знаю. Дочку ректора Академії внутрішніх справ живцем закопали в лісі неподалік Києва. Незадовго до смерті дівчина дістала поранення в живіт предметом, схожим на палицю. До кола підозрюваних потрапляє одночасно два студенти. Перший мав із загиблою конфлікт через убивство собаки. Інший грубо залицявся і міг не стерпіти багаторазові відмови дівчини. Обидва підозрюваних погодилися пройти тест на детекторі брехні. І його дані вказали на непричетність хлопців. Та одному з них слідчі не вірять і проводять обшук в його оселі. Серед речей знаходять і фотоапарат, який належав Наталії Сурженко. Усі фотознімки на ньому видалено. Підозрюваного заарештовують. Але чи він той самий убивця? Ти можеш пояснити, як фотоапарат Наталки Сурженко опинився в тебе в кімнаті? Ні. Це ти її вбив. Я вже давав відповідь на це питання. І з того часу нічого не змінилося. Артуре, повір, ми хочемо тобі допомогти. Але ти сам маєш бути зацікавлений у співпраці. Ти можеш знати більше, ніж ти думаєш. Я вже все розказав. Черговий!
Посиди у камері і про все дуже ретельно подумай. Виведіть затриманого. Хтось нас за носа водить, Пашо. За ідіотів мають. Миколаївич, тобто версію з хлопцем ми взагалі не розглядаємо. Пашо, давай розмірковувати логічно. Ну навіщо йому зберігати докази своєї провини? Ну, наприклад, як трофей. Серійні вбивці часто зберігають речі жертв. На згадку. Але ж тоді він зберігав би їх у надійному місці. Особливо після твого візиту. Він розумний хлопець, обдарований. Ну, невже геній буде робити такі дурощі? Ну, добре, переконали. А що нам далі робити? Маємо надію на карту пам'яті. Може, вона нам розкаже, де шукати. Миколаївич, вся інформація стерта. Ну, але наші генії вже над нею чеклують. О, ось інформація. Зараз подивимось. Дякую, вільний. Не може бути. У нашій практиці і не таке буває. Коли закінчиться нарада у генерала, ви з Олею маєте ще раз ретельно перевірити. Доброго дня! Доброго дня. Я чув, ви затримали злочинця. Зрозумійте, справа не така легка, як здалась на перший погляд. Насправді, там ситуація доволі... Синочко! Що? Слава Богу! Як це розумієте? Я знала, що це якась помилка. Як це розумієте? Я йшов вам подякувати, що ви знайшли і затримали вбивцю моєї доньки. А ви взяли і відпустили його. Пустіть його! Ви зовсім розум втратили! Заспокойтесь! Артур не винен у вбивстві вашої доньки. Почуйте мене, будь ласка. Чому тоді в нього знайшли її фотоапарат? Тому що підкинули його. Хто? Злочинець. На його слід ми вже вийшли. Ми просто намагаємося з'ясувати мотив, зрозумійте. Але принаймні ми знаємо, що саме ми будемо шукати у лісі. Я вас розумію, ви мене почуйте, будь ласка. Подивіться, тут зовсім свіжий зріз. Я майже переконаний, що Наталка Сурженко саме тут наштрикнулася на уламок дерева, який потім обережно відпиляли. Ви знаєте, якщо я правий, то ось ці сліди бурої речовини, схожої на кров, належать нашій жертві. А навіщо він так заморочувався? Він відвіз тіло далеко звідси. Ліс величезний, і це місце ми знайшли тільки завдяки фотографіям. Я думаю, він це зробив для того, щоб перестрахуватися. Ходімо, я вам дещо покажу. Не хотів, щоб ми пов'язували смерть дівчини із оцим. А тільки не торкайтеся нічого. Це аміачні відходи, і вони дуже токсичні. Проблема токсичних відходів супроводжує Україну упродовж усіх років незалежності. За законом, підприємства і заводи, які працюють із такими речовинами, мають одержувати спеціальну ліцензію на їх ліквідацію. Або користуватися послугами компаній, що спеціалізуються на утилізації шкідливих відходів. На практиці не всі такі установи мають достатню матеріально-технічну базу. Лише за останні кілька років було відібрано ліцензії і відкрито 11 кримінальних проваджень проти профільних підприємств. Тому по всій країні, особливо на території лісосмуг, цілі звалища небезпечних речовин. Екологи б'ють на сполох уже не перший рік. Ну, значить, Наталя Сурженко побачила злочинця випадково, коли він вивантажував хімікати. Так, а можливо, вона його підстерігала? Знаючи її любов до екології, вона могла провести ціле розслідування. Тим більше таке звалище не одне в лісі. А з цієї точки могла його фотографувати. Він її побачив і
почав переслідувати. Вона почала тікати. Біжиш? Диви, Паш, спокійно могла перечепитися через це коріння. Впала і наштрикнулася на цей пенюк. Наче логічно? Тобто ненавмисне вбивство? Вбивство, може, й ненавмисне. Але ж він свідомо приховував докази. Свідомо підставив людину. Добрий день, шановні, проходьте. Хвилинку, зараз. Ой, Кочик, ну ти помітку. Чим можу бути корисним? Хочемо оглянути машину. І це не прохання, тому що у нас є ухвала на обшук. Ось, будь ласка. Чекайте, ви що, підозрюєте мене у вбивстві Наталки Сурженко? Так, досить ламати комедію. Пізнаєте? Так, це мій брат Іван. Ви що, близнюки? Так. А що це за фото? А машина – це його? Так. Максано, глянь. А де брат? На роботі. Хтось пояснить мені, якого біса тут відбувається? І навіщо вам мій брат здався? З'ясувалося, брат голови сільради працював на підприємстві з виробництва азотних добрив. Саме його незадовго до загибелі і сфотографувала Наталія Сурженко з цими злощасними каністрами. Нам поталанило. В автомашині Івана Воронова ми виявили сліди крові, формула якої була ідентичною біоматеріалам загиблої. І хоча кров знаходилася у важкодоступному місці, повз експерта це не пройшло. Решту доказів Іван знищив. А ось Сергій нічого не знав про дії брата. Ви з братом надзвичайно схожі. Практично одна людина. Це і збило нас з пантелику. Ми з Сергієм з першої секунди життя разом не одружились. Два старих хвостяка. Навіть живемо разом. Для зручності. Іван Воронов, 56 років. Заступник директора заводу з виготовлення азотних добрив. Підозрюваний. А навіщо ви відвозили відходи до лісу? Ви що, не розуміли, що ви шкодите довкіллю? Планета велика, а я людина маленька. На роботі мене цінили за це. Я навіть виріс до заступника директора. Скажіть, а Наталію Сурженко ви вбили як небажаного свідка? Я нікого не вбивав. Це нещасний випадок. Ти що там робиш? Ти хто? Наталко? Я знала, що ви стоїте за цим свинством. І тепер ви за це поплатитесь. Почекай, Наталко! Ти що задумала? Віддай фотоапарат! Не чіпайте мене! Наталко, тобі терміново потрібно до лікаря. Я одвезу. Тримайся. Тримайся, дівчинко. Зараз ми швиденько. Наталочка, потерпи. Потерпи, моя хороша. Вже скоро. Ще трошки.
Ні. Що ж ти накоїла? Що ви накоїли? Я зрозумів, що їхати в лікарню пізно. Я сховав тіло, вернувся на місце і зрубав кровавий кілок. Сумку і велосипед я утопив в річці, а фотоапарат, як ви знаєте, підкинув Артур. А навіщо? Я ненавидів цього мерзотника. Рік тому він збив мене на мопеді. Я ледве оклигав. У мене був перелам ноги і трьох ребер, внутрішні гематоми. Я хотів поквитатися з ним. Розумієте, іронія у тому, що якби не фотоапарат, ми вас взагалі не знайшли. Ви про що? Я стер всі фото. У сучасному світі технологій важко знищити всю інформацію. Слухайте, найжахливіше це не те, що ви підставили безневинного. Наталка Сурженко була живою. Коли ви її закопували, вона була живою. Цього не може бути. Я був впевнений, що пульсу немає. Вона не дихала. Наш експерт не помиляється. А вам, на жаль, з цим жити все життя. За ненавмисне вбивство та приховування злочину Іванові Воронову суд присудив 5 років позбавлення волі. Він уже вийшов на волю і переїхав жити до іншого міста. Дивитися в очі односельцям та рідному братові після того, що він накоїв, чоловік не міг. Марта Левченко всерйоз зайнялася психічним здоров'ям сина. Артур пройшов лікування у психотерапевта, позбувся ігрової залежності і тепер працює та живе в Америці. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.